Ідеологом розв'язання збройного конфлікту на території України є начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов. Про це сьогодні на брифінгу заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Українські правоохоронці зібрали докази того, що російський генерал-полковник особисто керував постачанням військової техніки та боєприпасів на територію України з березня минулого року. Начальник головного слідчого управління Служби безпеки України Григорій Остафійчук зазначив, що СБУ вже оголосила в розшук Валерія Герасимова, а також 10 військовослужбовців Збройних сил Росії за організацію, підготовку і розв'язання збройного конфлікту на території України. За його словами, достеменно встановлено, що вони перебували на території нашої країни під час іловайських подій в серпні минулого року. На сьогоднішній день під час нашої прес-конференції з 28 числа посадові особи Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, начальник Генерального штабу і всі, хто в цьому зацікавлений, чи обізнаний, чи має доступ, уже ознайомлені з суттю підозри. Це речові докази, а саме та техніка, яка була залишена російськими військовослужбовцями на території нашої держави, в тому числі під Іловайськом. І висновки експертизи, які ми очікуємо найближчим часом.